Всім привіт! Ви дивитесь телевізійний проєкт «Клуб» і мене звати Валерій Гаврилов. Сьогодні ми запитаємо вас, як ви бажаєте виглядати, коли збираєтесь до модного нічного клубу? Для початку це має бути удобно, не жарко, ну і, як мінімум, немножко красиво. Це що може бути? Платье. Якщо б в мене був вибір, я б обрала сукню. Для мене, в принципі, і юбки удобні, і платье. Тобто, найголовніше – виглядіти на всі 100, а все остальное не важно. Це може бути навіть світер, але якщо ти виглядиш стильно, ти все одно будеш отлично виглядати. Мабуть, блузка з великим декольте або спідниця. Шкіряна. Коли йдеш в клуб, хочеться більше якось виразити себе, що ли, не знаю, свою женственность, поэтому одеваю платье, наверное, так. Юбку або платье. Чому саме такий вибір? Це еротично. Як заповідувала Коко Шанель? Маленька і темна платічка. Звичайно, це плаття. Діловий костюм я до клубу не вдягаю. Плаття, так, да, дівчинка повинна бути в плаття. В тому, щоб було комфортно, во-первых, для себе, ну і, во-вторых, що немаловажно, щоб, звісно, пропустили в клуб. Ну, в основному, це костюми, рубашки, либо джинси, тобто, ну, такого плана, ну, как бы свитери. Было бы тоже хорошо, но как бы от людей неприятные запахи начинают идти, если одевают свитеры, поэтому было бы желательно, если все приходили бы в костюмах, желательно по классике. В клубе много людей, в клубе много разных знакомых, хочешь или не хочешь, поэтому нужно всегда собираться. По человеку видно, если он собирается, если он думает заранее, он выглядит хорошо. Ну а если человек в клуб попал случайно, ехал откуда-то куда-то, с работы, с тренировки, во-первых, могут и не пустить в клуб, если человек выглядит как-то не так. В спортивном костюме. Ну да. Ну и нужно выглядеть опрятно. Помните, что современный клуб – это светский раут, поэтому готовьтесь, готовьте ваш внешний вид заранее. З вами був Валерій Гаврилов, це був телепроект «Клуб». Всім гарного настрою, побачимось!